Сьогодні парламент, він не здатний долати кризи. Він завжди парламент, от ми в річницю революції, да? Задайте парламенти 2004 року революція, 2014. Парламент завжди був місцем, який долав ці кризи. Нинішній парламент створює кризи, поглиблює кризи. І там немає людей, які здатні бути лідерами. Це величезна проблема. Ну, поэтому сегодня говорят, что вот если сегодня Даниил Гетманцев, кажется, глава профильного финансового комитета парламента, сказал, что если депутаты не решат конституционный кризис, который сложился, да, то президент должен распустить Верховную Раду. То есть даже депутаты из монобольшинства сегодня об этом говорят, что нужно будет объявлять досрочные выборы, потому что это такой определяющий момент для действующей Верховной Рады. Экзамен, да, если угодно. Я думаю, что причины для дострокового распуска парламента появились значительно раньше. Это тогда, когда они проголосовали закон про розпродаж землі. І Зеленський, і партія, яка називає слугами себе народу, вони всі говорять про народовладдя. Так от, коли подивитися соціологічні опитування, понад 80% українців проти продажу землі. Вони всупереч позиції більшості громадян прийняли закон про продаж землі. По-чесному, треба було б робити по-іншому. Ви говорите, що це основоположна реформа, на вашу думку, продаж Яка землі? Реформа? Продаж землі. На мій взгляд? Ні, я говорю про і президент, і всі інші виступають і вішають собі медаль на груди, що вони провели основоположну реформу. Ну, як ледь не Столипін ними себе бачать. Столипін роздав батраків, скасував, да? Кріпосних. А ці розказують, розпродаж землі – це величезна реформа. Ідіть з нею на дострокові вибори. Це основоположне питання майбутньої української нації. І нехай українці підтримають вашу програму про продаж землі, і тоді ви матимете право це приймати. Вони цього не зробили. Далі наступне підстава для розпуску парламенту. Подивіться сьогоднішні рейтинги Верховної Ради. 80% не довіряють. Згадайте, з яких причин Зеленський розпустив минулу Верховну Раду. Угу. Тому що був низький рейтинг. Там було зовсім 3%. Це немає, так сьогодні не більше, 5 сьогодні. Ну, плюс-мінус, при кожному созиві, от парламенту якраз довіря від українського общества було менше всіх і інших ветвей влади. Більше того, Конституційний суд освятив незаконний розпуск минулого парламенту. І тоді президент не виступав проти і не розказував розгинати Конституційний суд, тому що вони підтримали незаконне, неконституційне рішення про розпуск парламенту. Якщо низький рейтинг, чого ви сидите, йдіть на вибори. І ключове – це корупція. Я вже сказав, майже місяць минув від рішення Конституційного суду. Партія влади, де більшість «Слуга народу» у парламенті не відновили кримінальну відповідальність за корупцію. Це означає, що кожен ворюга, кожен корупціонер, який сьогодні краде, він безнаказаний. Його в тюрму посадити не можна, його навіть перевірити не можна. Скажіть, хто відповідає за те, що досі не відновили кримінальну відповідальність? Що заважає фракції монобільшості, яка має 254 депутати, яка на своєму прапорі, на своїй програмі, на своєму серці вибила боротьбу з корупцією і ледь не пожиттєве ув'язнення за корупцію, що їм заважає хоча б на 3 дні посадити корупціонерів у тюрму? Відновити елементарно, зберіться на позачергове засідання парламенту і відновіть кримінальну відповідальність. Вони говорять про те, що в них немає політичної волі. Так от, якщо у парламенту немає політичної волі на те, щоб відновити кримінальну відповідальність за корупцію, я абсолютно впевнений, що такий парламент Україні не треба. Треба дострокові вибори, щоб обрати той парламент, який матиме політичну волю, так як наш парламент мав політичну волю, запровадити всі ці антикорупційні інструменти. Фракція Радикальної партії за все це голосувала. За створення антикорупційних інструментів, за кримінальну відповідальність. Ну, значить,